Тож вітаю! В мене зараз сезон DeLonghi, скажімо так. То така партія машин, які я зараз ремонтую, це якраз співпало так, що це якраз машинки цього бренду. І навіяло, що для мене ці машини собою уявляють. Простіше за все пояснити це такими словами. Максимальна легкість користування і бюджетна ціна. Навіть якщо пояснювати, я не знаю, якимось символами, DeLonghi кавомашини можна показати отак. Тобто людина, яка не розуміється на кавоварках, просто хоче собі придбати пристрій, який готує каву. Як їй пояснити, що таке DeLonghi? DeLonghi, по-перше, це простий заварний вузол. Він невеличкий, він зроблений з розумом. З розумом чому? Він готує каву отут в центрі. Після готування залишки кави падають з цього заварного блоку. Залишки кави просто не збираються на цьому приладі. Для прикладу, це ConocoPhillips, який є конкурентом для машин бренду DeLonghi. Там отакий заварний блок. І як ви бачите, тут кава готується десь в центрі цього всього пристрою. І в кінці кінців ця кава його обсипає і лишається внутрі кавомашини теж. Це не є великою проблемою, але таке є. В той самий час, коли на DeLonghi оцей пристрій, заварний блок, я знаю людей, які просто руками його не достають з кавомашини. Це не привід для гордості, звісно, але при цьому машина працює і нічого страшного там не стається. Звичайно, залишки кави лишаються з часом, так стає негарно, але якщо ви побачите так, як в конкурентах, скажімо так, у DeLonghi, це зовсім інша історія. А друга частинка нашого огляду, то, що для мене сам бренд DeLonghi пояснює, це декальцинат. Ця машинка має одну автоматичну промивку, тобто видалення накипу. Якщо ви будете робити декальцинацію, коли просить кавомашина, і не забувати про це, вона буде працювати довго. Довго, надійно. В мене є приклад машини, її купили для бізнесу. Купили в кафе на приміському автовокзалі, і вона пройшла 23 тисячі порцій. Звісно, коли-неколи згадували помити заварник, але не факт. Декальцинацію робили, забували, навіть в такому випадку. І при цьому вона пропрацювала таку кількість порцій. Якщо ж ви будете доглядати свою машину, то машини будуть працювати максимально довго. Тож, що в нас для прикладу? Це в нас динаміка плюс, отако капучинко або лате вона нам готує. Це певне лате, тому що трешарове, веселкове і еспресо. Еспресо, давайте по-чесному, я зробив вже години 2 назад, то пінка, звісно, осіла. Просто лишилась чашечка після тестування кавомашини. Що вона має? Гарний кольоровий дисплейчик, по якому керування, як на телефоні, тобто ви собі обираєте напій, який хочете, натискаєте готування. Якщо хочете змінити налаштування, натискаєте «Май» і то саме обираєте напій, міняєте міцність, яку ви хочете. Ми можемо, до речі, зробити нам тестове еспресо, що ми зараз і зробимо, просто подивимося, як працює ця кавомашина, бо це якраз може відповідь на те, чому це еспресо так виглядає неприглядно, скажімо так, не дивлячись на те, що йому вже час, але все могло бути. Дивіться, міцність яка смішна. Нам хоча б 4 треба. Тож, засиплю зерна, сполосну чашечку і машинка готова до готування. Натискаємо ОК і йде онлайн налаштування. Тобто на цій машинці ми об'єм виставляємо візуально. І це насправді вірно. На, допустимо, мілітах, нівонах є така річ. Там виставляється в об'ємі порція. І тут ситуація. Кавомашини не точно відміряють ці мілілітри. Тобто багато людей вводить в оману, то що машина пише 35 мл, по факту там не 35, а, допустимо, 45. Це просто технологічно так. Тому краще просто собі візуально обирати. Бачите, наше еспресо вже набагато цікавіше виглядає. Візуально обирати під вашу чашечку необхідний об'єм. Після цього його собі зберігати і
ваша машинка буде повторювати цей результат чашка за чашкою, не лякаючи вас якимось дивними мілілітрами, які не співпадають з класичними. Також по налаштуванням, як на всіх DeLonghi, їх тут насправді мінімум промити, просто взяти і промити кавомашину, видалення накипу, запустити наше чищення, автоматичне вимикання, коли зробити, жорсткість води налаштувати, встановити мову, є українська, це гарно, подивитись статистику на цій машинці, получається 4000 порцій. Це 20-й рік. Отак. Загалом, в DeLonghi я б не сказав, що тут цих налаштувань колосальна кількість, але основні, самі необхідні, всі тут є. Мелену каву так можна готувати. Носик для гарячої води, це якщо ви замість молочника будете собі ставити той носик і готувати. Це зроблено для тих людей, хто з якоїсь причини не п'є молочні напої. Ну, в принципі, я теж не п'ю молочні напої. То для мене було б вірним рішенням зняти молочник, ставити той носик і щоб машина була в такому положенні. Тобто є таке. Максимально просто, піддончик води, смітничок, глибина машини 43 см, тобто це невелика глибина. В принципі, більшість кавомашин трохи більше. Ми не беремо особливі конструкції, як то Крупс, там власна річ, але там за рахунок якості кави і за рахунок надійності. Ця компактна конструкція, вона геніальна по-своєму, тобто я тут нічого не скажу, тобто вона цікава, прикольна, але мені не дуже заходить. Тобто реально Крупс машини страждають надійністю. Давайте так, надійністю вони точно страждають. Тож, по DeLonghi. Що ми ще можемо сказати? Що буде, якщо ви не будете обслуговувати і робити декальцинацію на цій машинці? Насправді зламається багато чого. В першу чергу, це основна річ, яка виходить з ладу, верхній поршень. Давайте ми його глянемо. Це отака деталь. Його завдання, в принципі, як? Готувати каву, створювати тиск, рівномірно подавати воду через заварний блок. Певно, щось таке. І так, ця річ вийде з ладу, заварний блок. Він не трісне, але отримує собі пошкодження, як то царапини. За рахунок цього він теж не буде тримати тиску. Звісно, в кавомашині в поганому випадку щось заб'ється наглухо, але то таке вже. Заб'ється трубки, трубку можна завжди замінити, це не так дорого. Це 1250 гривень коштує. Тож, насправді, по DeLonghi, якщо ви хочете собі просто гарне лате, кавомашину для цього, все просто. Кавомашина вам готує каву, а ви робите обслуговування, коли вона вас про це просить. По бажанню миєте заварний блок. Давайте не по бажанню, все ж миєте заварний блок раз на місяць, раз на два, дістали, помили і плюс внутрі кавомашинки теж. Якщо це ви будете робити на всіх кавомашинах DeLonghi, як мой той вищий приклад, 20 тисяч порцій кавомашина вам зробить каву, звісно, за рахунок цієї фантастичної надійності, кавомашина робить не ідеальну, але цей сегмент і є такий. Тобто це надійні кавомашини середнього цінового сегменту для середньої кави. Середню каву кавомашина робить добре, тож якраз DeLonghi гарний вибір буде. Тож, якщо цікаво, звертайтесь, я маю вибір DeLonghi кавомашин як з автоматичним капучино, так і з ручним капучино. Актуальна наявність на сьогодні. Сьогодні у нас 3 серпня 26-го року. Різні варіації, різні ціни. Дешевші з ручним капучинатором, дорожчі з автоматичним. Тож так, як на мене, ознака бренду DeLonghi – це гарне лате і просте користування, і надійна кавова система. Тобто, якщо ви доглядаєте кавомашину, ви отримуєте чашечку за чашечкою за чашечкою, навіть в бізнесі. Тож, таке. Якщо треба, звертайтесь і дякую за увагу, до побачення.